Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Протягом минулої доби нападники 145 разів обстрілювали наш регіон. Атакували понад два десятки населених пунктів, застосувавши більше ніж півсотню безпілотників та РСЗВ. Постраждали, зокрема, Роботина, Гуляйполе та Мала Токмачка. Внаслідок ворожих обстрілів виникла пожежа в Пологівському районі, вогнеборці ліквідували загорання. По території Оріхова, Новоданилівки, Роботиного, Левадного, Чарівного, Малої Токмачки, Степногірська, Малих Щербаків, П'ятихаток, Плавнів та інших прифронтових міст і сіл прийшлося 87 артилерійських ударів. Надійшло два повідомлення про руйнування житлових будинків без постраждалих. На тимчасово окупованій території рашисти мобілізують в лави агітаторів, пенсіонерів, місцевих медіа. Вони на камеру розповідатимуть, як їм погано жилося в Україні. А ще здійснюватимуть агітацію. За участь в таких пропагандистських гуртках пенсіонерам видаватимуть додаткові продуктові набори та ліки. Перший такий осередок, який назвали «Совєт ветеранів», росіяни створили в тимчасово окупованому Енергодарі. Тим часом наші захисники дають гідну відсіч в ворогу. На цьому відео видно, як техніка бригади «Червона калина» Нацгвардії України щодня працює в надскладних умовах. На запорізькому напрямку українські воїни відбили 7 атак ворога – західніше Вербового та Роботиного Запорізької області.